Олена Черкаська з початком повномасштабного вторгнення переїхала з Харкова до Тернополя. Тут жінка відкрила школу вивчення англійської мови. Каже, це її перша власна справа. Коли я починала засновувати свою власну справу, я орендувала лише один малесенький кабінет, де працювала самостійно. І все. А тут працювали вже інші викладачі, була інша школа. Моя напарниця, умовно так кажучи, вона виїжджала за кордон. І я вирішила скористатися грантом на власну справу для того, щоб повністю обладнати все це приміщення, для того, щоб воно вже повністю було моє. Я скористалася грантом на 150 тисяч гривень. Під зобов'язаннями я мала створити одне робоче місце. Я знайшла дуже класну викладачку, пані Єву, і тепер ми плідно працюємо з нею. Говорячи про повністю центр, для того, щоб зробити його єдиним цілим, то це коштувало 227 тисяч гривень. 227. 150 – це вийшло мені всі меблі, все обладнання, вся оргтехніка, а решта – це заробітні плати тих людей, які допомагали мені розвиватися. Єва Гнатюк – вчителька англійської мови. Розповідає, працює у центрі вже майже рік. Про вакансію я дізналася у державному центрі зайнятості, зараз я працюю тут. У мене був попередній досвід роботи також у мовному центрі, але тут набагато краще, комфортніші умови, дружніший колектив. Власниця квіткового магазину Івана Бойко розповідає, отримала грант 250 тисяч гривень на розширення свого бізнесу. Це грантові гроші, це не кредитні гроші, що потрібно віддавати. Це просто одна умова. В мене грант є робота, оформлення двох найманих працівників. Все. І видаються ці гроші, але під щось, під, наприклад, під стелажі, під якісь закупки матеріалів, під посадковий матеріал. Зараз в процесі якраз шукаємо людей і будуть, тобто двоє людей ми вже маємо оформити на строк 2 роки. Андрій Обратенко – власник релокованого бізнесу з міста Каховка Херсонської області. Рік працюють у Тернополі. Андрій каже, не отримали грант, бо за його умовами на підприємстві має працювати менше 50 людей. Кількість працівників, вона більше 50 в нашому підприємстві на сьогоднішній день. Ситуація на сьогоднішній день на ринку праці, вона трошки змінила, нас підход змінила, тому що до повномасштабного вторгнення 80% персоналу – це був чоловіки. На сьогоднішній день це вже 60% персоналу – це жінки. Ми не можемо набрати на протязі півроку вже співробітників на наші підприємства. Директор обласного центру зайнятості Микола Городецький каже, за 2023 рік подали 844 заявки на грантові програми для бізнесу. 285 людей отримали грант. У нас є основні – це гранти на власну справу. Цьогоріч власна справа – це понад 600, створено понад 600 нових робочих місць та надано понад 100 мільйонів гривень вже допомоги. Плюс, можна сказати, що 35 мільйонів грантових коштів вже повернуто за рахунок податків в бюджет. Основні сфери, куди надаються кошти – це розвиток торгівлі, медичних та соціальних послуг, виробництва та іншого. Гранти для ветеранів та їх подружжя. На сьогоднішній день в області вже є 9 учасників бойових дій та членів їхніх сімей, які вже скористалися нашими грантами до 1 мільйона гривень. Це буде створено 18 робочих місць. За словами Миколи Городецького, на власну справу можна отримати 150 тисяч гривень гранту, якщо підприємець створить одне робоче місце. 250 тисяч, якщо два. На грант для ветеранів та їх подружжя дають від 250 тисяч до 1 мільйона гривень. Залежно від суми потрібно створити від 1 до 4 робочих місць. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.